Але разом із тим, дивіться, у світі з'являються інші потенційно гарячі точки. Незрозуміло, як найближчим часом складатиметься ситуація довкола Тайваню. Варто лише пригадати кількамісячні фото Сі Цзіньпіна разом із військовими у військовій формі, збільшення видатків на армію і так далі. Далі, Кім Чен Ын нещодавно зробив заяву про те, що готується до наступальної війни. А ми пам'ятаємо, скільки упродовж останнього року балістичних ракет він запускав в район Японського моря, Південної Кореї, Південній Кореї постійно він загрожує. Далі ситуація в Африці. Так вже тиждень так точно аналітики обговорюють можливості, а чи буде там велика війна. І зрозуміло, що Захід так чи інакше вимушений буде на це реагувати. От це наскільки пов'язано чи не пов'язано із тим, як зараз Захід колективний так буде допомагати Україні? І чи вплине це? Дивіться, все буде... це буде залежати від того, по-перше, як будуть розвиватися події от в цих трьох зонах напруги, які ви перерахували. Станом на сьогодні найбільш напруженою є якраз зона в Африці. Тому що коли ми, наприклад, говоримо там про Тайвань, то навряд чи там можливий конфлікт якийсь в найближчий час з двох причин. По-перше, така причина суто технічна, якщо можна так сказати. Там нещодавно проводили моделювання взагалі можливого конфлікту між Китаєм і Тайванем, проводили причому як американці, так і китайці. І в обох випадках моделювання цієї історії, яке передбачає втягування Сполучених Штатів в цей конфлікт за допомогою використання, можливий момент, конвенційної зброї, тобто без'ядерної зброї, Китай програвав цю війну за достатньо короткий термін часу, там від 2 до 3 тижнів. Тобто ніяких шансів там захопити Тайвань, виграти цю війну у Китаю станом на сьогодні немає. Тут, до речі, давайте згадаємо, що буквально нещодавно Китаї було звільнено без будь-яких пояснень певну кількість високопосадовців, військових. Міністра закордонних справ, зокрема. Міністр закордонних справ – це трошки окрема історія, я зараз про це скажу. Да? Тут от в першу чергу мова йде про людей, які відповідали за ракетні війська, за підготовку армії китайської. І за інформацією, яка потім з'явилася в публічному доступі, виявилося, що в китайській армії ситуація, м'яко кажучи, далека від того, яку показують на парадах. І це дуже нагадує, до речі, колишню другу армію в світі, Росію. Да? Вони дуже гарно марширували на парадах, показували якісь нові зразки техніки, але потім вся ця техніка згнила і потонула, була розбита в Україні, і виявилося, що це певною мірою такий колос на глиняних ногах. І в Китаї дуже схожа ситуація. Там вскрили тотальну просто корупцію в військовому керівництві, і рівень реальної готовності до можливої війни, можливого конфлікту, він виявився жалюгідно малим. Тому Китай, до речі, про це офіційно визнав фактично в минулому році, коли вони прийняли програму переозброєння, модернізації армії, яка розрахована, до речі, мінімум до 26-го року. Тобто я думаю, що десь роки 3 Китай просто не здатний в силу певних там обставин і підготовки своєї армії взагалі навіть думати про можливий якийсь конфлікт довкола Тайваня. А заяви вони робити будуть, але насправді ситуація там навряд чи вийде з-під контролю, оскільки у Китаї зараз є більш нагальні потреби, проблеми саме в економіці, а вирішити ці проблеми в економіці може тільки за тісної співпраці зі Сполученими Штатами і Європейським Союзом, чим Китай в принципі зараз і займається. І тут навіть тісна співпраця з Росією сильно не допоможе. Це на економіку Китаю не так впливає, як вплине інтенсифікація взаємовідносин саме з західними країнами. Що стосується Північної Кореї, це, звичайно, такий певний елемент там нестабільності в силу неадекватності там керівництва цієї країни, але знов-таки там є Південна Корея, яка десятиліттями готується до можливого конфлікту, яка має велику професійну армію, підготовлену армію, там є американський контингент, тому навряд чи там може бути якийсь поки великий конфлікт. Провокації знов-таки будуть регулярно продовжуватися, але той же очільник Північної Кореї навряд чи піде на цей конфлікт без якогось узгодження з китайським керівництвом. А китайське керівництво такої згоди просто не дасть, принаймні зараз, з однієї простої причини, тому що це призведе до просто масштабної, якщо не тотальної, мілітаризації Японії, яка і так останнім часом кардинально збільшує бюджети на оборону, оскільки, хоча в них там як такої армії немає, взагалі країна унікальна, бо в Конституції записано, що вони відмовляються від війни,
як засобу вирішення якихось там проблем, але в них сили самооборони на сьогоднішній день отримують фінансування на рівні, здається, якщо не помиляюсь, ну там точно в п'ятого, ну в п'ятірку вони входять бюджетів, які є на сьогоднішній день в світі. Тобто армії як такої немає, є сили самооборони, але з таким фінансуванням, яким позаздрять країни, які тримають величезні армії. І зрозуміло, що Японія також на це змушена буде реагувати, а оцей японський мілітаризм, він дуже таку велику небезпеку несе і для Китаю, і відповідно взагалі для всього регіону, і тому навряд чи вони якось будуть провокувати це надалі. Заяви, запуски ракет, да. Якісь там розповіді, що ми вас зітремо там на порох і так далі, вони будуть. Але ну конкретні якісь дії поки що мало ймовірні. А от ситуація в Західній Африці, це дійсно та ситуація, яка може вибухнути в найближчий момент, оскільки оці перевороти, які там відбулися за останні роки, останні в Нігерії, ну вони призводять об'єктивно до того, що так чи інакше цю проблему треба вирішувати. Поки що залишається можливість для дипломатичного вирішення, але оця нова військова хунта, яка там виникла, судячи з усього, відкине всі пропозиції щодо повернення влади легітимному президенту, і тоді країни Західноафриканської співдружності, скоріш за все, змушені будуть вдатися до інтервенції. Я чому кажу саме про ці країни? Тому що участь якусь пряму, наприклад, французьких чи там американських військ, ну на сьогоднішній день вона є надзвичайно малоймовірною. В силу різних причин, головною тут причиною є просто побоювання в звинуваченні в колоніалізмі, там імперіалізмі, багатьох таких речах, але там є інші потужні країни, та ж Нігерія, які в принципі можуть застосувати свої збройні сили для того, щоб вирішити ту проблему, яка виникла. І отут от момент цікавий в тому, це буде або локальний конфлікт, який призведе до того, що там буде повернуто владу легітимному, скажімо, уряду, і Нігер повернеться в коло тих країн, які є більш-менш демократичні, і які зупиняють в тому числі незаконну міграцію подальшу в Європейський Союз, чи там дійсно ситуація може вийти з-під контролю і полахне по повній, і країни почнуть там виступати з претензіями одна до одної, до Нігеру приєднається Малі там і Буркіна-Фасо, як мінімум. Да? І над всім цим буде тінь приватної військової компанії Вагнера. Це можлива, в принципі, історія. Вагнер там зараз активізувався. Дехто це подає як розширення і посилення саме присутністю Російської Федерації, але, мені здається, тут є один нюанс, оскільки ніхто не може гарантувати, що Вагнер повністю контролюється російською владою, тим більше в Африці. У Вагнера там є свої інтереси, от, до речі, далеко не факт, що вони погодяться, наприклад, підпалювати ці конфлікти, але, або брати в них безпосередню участь, тому що ну, це може призвести просто до зникнення, знищення цієї компанії приватної військової, проти якої і так ополчилася значна частина африканських держав, які дивляться, що вагнерівців роблять в інших країнах, куди їх пустили, і вони явно не хочуть такого досвіду у себе. І тому тут може бути так, що якщо проблему вирішать швидко, Вагнер не буде якось далі це посилювати, залишиться на тих територіях, які він на сьогоднішній день контролює, ну і ситуація там з-під контролю не вийде. Якщо ж це перетвориться на якийсь локальний конфлікт, але достатньо масштабний, це безумовно буде відволікати увагу ну, цивілізованого світу від допомоги України, але дивіться, не кардинально, точково. Ну, наприклад, Франція змушена буде, звичайно, набагато більше уваги приділяти цьому регіону в силу певних історичних інших там традицій, економічних зв'язків і так далі. Ну, а деякі інші країни, там та ж Німеччина, країни Центрально-Східної Європи, ну, я не думаю, що це якимось чином вплине на рівень їхньої підтримки України. Сполучені Штати також навряд чи будуть кидати туди якісь дуже-дуже великі сили, вони тут більше перекладуть це на плечі своїх союзників по НАТО, тієї ж Франції. Але ну, будемо сподіватися, що у західноафриканських країн вистачить сил для того, щоб самостійно вирішити цю ситуацію, яка виникла, ну і зробити так, що в принципі Нігер не залишиться в руках військової хунти, а ті процеси, які там були запущені до цього, от будівництво газогону, тому що це дуже важливий момент, він дозволить транспортувати до половини газу, який Європа раніше закуповувала у Росії. Ну воно буде продовжено і доведено до логічного завершення.